Оперативне командування «Південь» повідомляє, протягом доби над Миколаївщиною сили протиповітряної оборони знищили 14 крилатих ракет. Чим та звідки б'є Росія по українських містах, розповів Юрій Гнат під час брифінгу. Фронтові пиріжки. В сімейному кафе безкоштовно готують страви для військових. Оперативне командування «Південь» повідомляє, протягом доби з 10 жовтня сили протиповітряної оборони над Миколаївщиною знищили 14 крилатих ракет. 11 жовтня з 3:30 до 5:30 над областю знищено 5 ворожих дронів «Камікадзе» типу «Шахід-136». В Миколаївському районі двічі за день 10 жовтня ворог обстрілював градами та важкою артилерією Куцрубську громаду з території Кінбурнської коси. Влучили по відкритих територіях та полях. Травмованих немає. У Баштанському районі о 4:30 11 жовтня обстрілювали Широківську громаду. Цього разу влучали за межами населеного пункту та по сільськогосподарським угіддям. Поранених немає. Великий процент збивають наші ВСУ ракет. Но несколько вариантов. Первый вариант – это то, что русские держат в подвалах, специально в укрытиях населения, пускают партиями по немного ракет, чтобы тревога была долго. То есть у нас, чтобы, как это сказать, морально истощать. Второй вариант – они щупают наше ПВО, облетают, где у нас слабые места, чтобы ударить массово. Ну, как бы мы тоже это понимаем. 10 жовтня Росія випустила по всіх регіонах України 84 ракети, 43 з них збили сили протиповітряної оборони. До них ще 26 дронів «Шахід». Ворог б'є по об'єктах критичної інфраструктури, електро- та тепловим станціям. 11 жовтня обстріли продовжились. З 3 ранку до 5:30 Росія атакувала південь країни дронами «Камікадзе». На півдні збито одразу 8 дронів «Камікадзе». Військовослужбовцями, силами та засобами повітряного командування «Південь». Це дійсно хоч успішний результат. Те, що там вдалося пролетіти декільком дронам, але основну масу було все-таки знищено. І далі вже перша хвиля атаки була стратегічних бомбардувальників Ту-160, Ту-95, які злітають зазвичай з району Астрахані, так, і завдають ударів з Каспійського району та з інших регіонів Росії. Це стратегічні ракетоносці, здатні нести чимало ракет. Кожен літак, там 8-12 ракет може нести цих типів. Ракети Х-101, Х-555, здатні Х-101, скажімо, $30 мільйонів на кошти, завжди на цьому наголошуємо, скільки коштує ціна агресії Росії. Оця ракета здатна долати відстань у 5,5 тисяч кілометрів і вражати цілі, ну, з точністю до 10 метрів радіус. Власне, цих ракет було випущено зранку кілька тих ракет, близько 4, і власне ці всі 4 ракети були знищені нашою протиповітряною обороною теж на півдні нашої держави. Втрати російських військ станом на 11 жовтня. Особовий склад – близько 63 110 осіб. Танки – 2504 одиниці. Бойові броньовані машини – 5162 одиниці. 1496 артилерійських систем, 353 реактивні системи залпового вогню, 181 засіб протиповітряної оборони. 268 літаків, 1114 безпілотних літальних апаратів, 235 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3916 одиниць. Спеціальна техніка – 136 одиниць. 15 кораблів та катерів. Збито 295 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Колегія суддів Заводського районного суду під головуванням судді Анатолія Лагоди повернула прокурору Сергію Бондаренку обвинувальний акт у кримінальному провадженні за обвинуваченням Сергія Росохи та Дмитра Кошеля у вчиненні кримінального правопорушення пособництво державі-агресору. На минулому підготовчому засіданні захист звернувся із клопотанням щодо усунення недоліків у зв'язку з необґрунтованістю обвинувачення. На недоведеності вчинення даного правопорушення саме групою осіб наголосив і суд. Чи містить відповідне обвинувачення, обвинувальний акт або виклад фактичних обставин, саме посилання, які з епізодів вчинений групою осіб, а саме Росохою та відповідно Кошелем, і зазначення, що вони до початку кримінального порушення домовилися про спільне вчинення відповідного епізоду. Який саме епізод? Фактично у нас
Зазначається там останній епізод, згідно якого депутат Кошик, здається, так, да? Надав приміщення. Коли там? 13 березня, 15 годині, військовослужбовцям Російської Федерації в селі Первомайське, так? Так. Майська знає школу. Тут у вас зазначено попередню змову двох осіб з розсохою. Яку участь в цьому, і той же епізод, який інкримінується відповідно розсосі, яку участь розсоха згідно обвинувачення приймав в самому цьому епізоді, в чому заключається їхня попередня домовленість, і які дії вони вчиняли обоє в вказаному епізоді? Ну, зазначив, що за попередню змову розсохою, але не зазначено, як виникла ця змова. І в чому дії розсохи? Частина друга зазначає, що кримінальне правопорушення визначається вчинення за попередньою змовою групи осіб, якщо його спільно вчинили декілька осіб. Спільно. Які дії розсохи? Я зрозумів, ну вже в подальшому, коли надамо докази, то там буде встановлено, що саме розсоха зателефонував Кошелю і вчинити саме ці дії. Тобто розсоха був керівником, організатором? Чи розсоха був ініціатором. Ініціатором. Вчинення второго епізоду. І як це суд має бачити з обвинувального акту? У перші дні взагалі не знали, чи є сенс виходити на поле чи ні, бо ми не знали, чи зайдуть вороги сюди. Ми точно не збиралися лишатись під окупацією, тому всі були на чемоданах і всі були готові виїхати в будь-який день. Це були перші дні, коли прилітали касети ці від смерчів чи від градів. Ми там не дуже добре розбираємося. У нас згоріли стерня, бо прилітали вже після збирання, прилітали ще ці касети, займалися стерня. В принципі, десь на 80% ми зробили те, що планували на цей рік, але ще й такий не дуже сприятливий був рік. Не було майже опадів, тут курс долара підскочив і ціни на паливо, на добрива, на хімію, на насіння піднялися тож теж десь в 2-3 рази. Тому трошки менше середнього у нас урожайність. Якщо минулого року ми збирали там десь по 4 тонни зернових, то цього року це було десь 25 центнерів, тобто 2,5 тонни в середньому. Соняшник в минулому році доходив до 3 тонн, цього року десь тонна півтори. У нас взагалі всього 1200 гектарів землі, тому ми 2-3 трактори нам вистачає, щоб все зробити. Один комбайн, 2-3 трактори. І було в нас 4 КАМАЗи, але ми ж половину віддали на фронт військовий. Військовослужбовець Вадим зайшов випити чай та, говорить, вже встиг поласувати пиріжком із картоплею. У закладі буває часто. Дуже оперативно, що дуже важливо для нас, що треба, якби ми не встигаємо приготувати ту ж їжу, а дівчата завжди готові в телефонному зв'язку, що треба, приготували. Хлопці приїхали, все це гаряче, вкусне, у них особливо пиріжки, так сказати, місцеве, так сказати. І от зразу на передову. Перша справа у них дуже гарні пирожки, беляши дівчата роблять, що потім завжди дуже можна з ними нагодуватися. Меню сімейного кафе довелось підлаштувати для військових, яким треба поживніша кухня, говорить шеф-кухарка Тетяна. Поменялось кардинально наше меню. То есть это увеличение порций, это более мясные, такие сытные блюда. Во-первых, наши самые такие вот фронтовые пирожочки мы жарим им с разными начинками, и с горохом, и с нутом. Ну, в общем, все придумываем с картошкой, с грибами, беляшки, все делаем. Делаем маринады вот сейчас по сезону. То есть это и перчик, и огурчик, и синенькие, вот, чтобы почувствовали себе дома, домашние вот такие вкусняшки. Это мы готовим, да, для наших военных.
Із початком війни більшість колективу залишились працювати у закладі та допомагати готувати та годувати військових у прифронтовому місті. Два місяці ми ночували тут в бомбоубіжищі. Ми тут готували, ми тут картошку різали, чистили, кормили наших воєнних. Ми дуже багато, ми, мабуть, в день видавали порції 500-600. На сьогодні кількість військових, на яких готують, менша. Тут формують багатопорційні обіди та видають на конкретні підрозділи – 300 порцій. Долучились до цього з 25 лютого, розповідає власниця закладу Катерина Литвишкова. Уже от зразу з 25 февраля ми почали отримувати перші запроси на определенне кількість питань. Тобто все починалось там: Катя, необходимо видати там 30 порцій обідів. Катя, нужно дополнительно видати ще там 50 порцій обідів. Катя, нужно видати 80 завтраків. А витягнете ли ви ночью видати 120 перших блюд і 120 вторих блюд? Виполним. Катя, з завтрашнього дня у вас ще там підрозділення на там 220 чоловік. Зробимо. Тобто доходила сума до 600 порцій, двойна видача, два раціони ми видавали по 600 порцій в день. Це максимальне кількість, яке ми готували за період воєнних дій. Катерина Литвишкова говорить, пишається кожним співробітником, який залишився в команді. Підтримувати армію планують і надалі, до перемоги. Мене мотивує мій любимий город Николаїв. Я знала и знаю, что я останусь здесь. У меня ответственность перед моими сотрудниками, перед моей семьей, которая знает, что моя миссия – накормить наших защитников, не оставить ни одного бойца без питания. Любой запрос, который необходим, мы выполняем. Меня мотивирует победа и вера в победу. А если мужчина будет сыт, то значит победа будет за нами. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.